Ви дивитесь новини на телеканалі С+. Вітаю. Сьогодні у випуску пристрасті на прес-конференції міського голови та скільки грошей курці витрачають на сигарети. Про це і не тільки в матеріалах наших кореспондентів. Почуває себе добре. Ані інсульту, ані інфаркту, ані коронавірусу. Так прокоментував свій стан голова Слов'янської ОТГ Вадим Лях на першій прес-конференції після тривалої хвороби. На що хворів, яку кандидатуру бачить на пост голови ВЦА та про міські проблеми, що накопичились у зв'язку з політичною кризою, усі ці питання піднімали журналісти. Які відповіді почули, розкажуть наші кореспонденти. Зала, де зазвичай відбуваються зустрічі зі ЗМІ, у Слов'янську виявилася замалою для кількості бажаючих послухати мера. Серед тих, хто прийшли, окрім засобів масової інформації, учасники АТО, активісти та депутати. Тому прес-конференцію влаштували у великій сесійній залі. Почав голова з коментарів про свою тривалу хворобу. Як кажуть, всі болезні від нервів, да? Відповідно, сказав. Видимо, організму теж дав збой. Сложный 20-й год, 6 месяцев противостояния в этом году. Проходил как стационарное, так и амбулаторное лечение, также 5 дней отпуска. На сегодняшний день жив, здоров, как видите. Кого ж бачить Вадим Лях на посаді голови ВЦА? Мер запевняє, ім'я цієї людини не знає, але дізнаємося його у найближчі дні. Все-таки нам здесь в городе нужен специалист и человек, который имеет опыт работы в местном самоуправлении, потому что кризис у нас политический, и сегодня все вопросы, которые сегодня возникают, они связаны все-таки больше с экономикой и проблемой. Кто это будет? Еще раз повторюсь, я не знаю. Если это будет Лях, я приму это. Если это будет не Лях, всеми возможными силами и возможностями я буду помогать этому человеку. Але про всяк випадок мер уточнює – не служив, але військовий квиток має, як і звання рядовий. Тож, за законом, обіймати цю посаду має усі шанси. Ці заяви викликали хвилю обурень серед присутніх у залі учасників АТО. Ну, главою ВЦА ви не маєте права бути. Це має бути офіцер. У нас є посил губернатору, це Зеленському. Ви просто губернатор. Я не знаю, хто його толкає. Неловко становиться в цю мутну воду і тягне за собою Зеленського. Понимаєте? То, що ви були вже тут, і ви не змогли наладити отношения ні з ким. У вас амбіції ваші, амбіції других руководителей, штепи, ОПЗЖ, пересилили життя міста на самом деле. За мене во втором турі проголосувало 60% – це не сепаратисти. Голосовали за меня, дали голоса. И когда я принимаю решения некоторые в жизнедеятельности города, своего города, в котором я живу, всеми силами буду оправдывать их доверие, всех жителей нашего города. Я не знаю, что вы там наобещали губернатору, и я не знаю, какие силы вас толкают, но поверьте, когда вышло первое видео, нам звонили с разных администраций и служб и просили, не трогайте Лях. Я понимаю, почему. Потому что человек сидит просто вот на таком крючке. Далі розмова пішла в русло взаємних звинувачень та з'ясувань стосунків. Хто що робив у 14-му році, хто де служив і за кого воював. 95-я бригада вот стояла здесь на Славкурорт. Я в 13-м батальоні служив, 15-16-й рік. Я хочу сказать, что мы живем действительно в демократической стране. Вы имеете право, я нисколько не оспариваю ваше право заявлять эти, делать эти заявления. Единственное, мне, конечно, не понравилось только одно, что вы назвали наш город дырой. Давайте, Славкурорт, давайте. Поговорим о Славкурорте? Да, почему давайте, вы поговорим. Оставили его в таком состоянии? Почему он разбит? Защитники, вы вывозили машинами оттуда. Вы это видели, да? Я была на Славкурорте позавчера. Вы, хорошо, видела, вот, но вы видели, там. Вы видели, что вы вывозили. А коли пристрасті вщухли, міський голова повідомив про подальші плани щодо господарчих справ у місті і заявив, поки й далі працюватимуть по 1-12, а бюджет ухвалить вже сам голова ВЦА. До його призначення жодних фундаментальних рішень у Слов'янську не прийматиметься. Якщо в течение 3-5 днів буде руководитель ВЦА, який прийме на себе обов'язки і відповідальність, в першу чергу, за город, то, наверное, консультаційну допомогу йому оказувати можна, але за нього приймати рішення вже, наверное, не стоїть. Натомість депутати вимагали відповідей по вже прийнятим рішенням. Зокрема, і щодо порушень, виявлених під час реконструкції стадіону імені Скиданова. Я звернувся сам лично в госаудитслужбу і по перевірці госаудитслужби принесено ущерб по реконструкції стадіону на 1 028 000.
Я хотел бы узнать ваше мнение. Чья команда, Башкаев, это ваша команда? Вы же там постоянно говорите о том, что в исполнительной власти должна быть моя команда. Если вы не знали, идете на выборы, вы лично, депутат Макогон, и не знаете, что вы вместе с Андреем Владимировичем Секлецовым, с Башкаевым на всех постах, как большие хозяйственники, с лозунгом «Мы, хозяйственники, возродим, отродим» и все так далее. Если вы этих людей не видели, и сегодня, секундочку, и сегодня задаете мне этот вопрос, то у вас либо амнезия, честно вам скажу, либо вы переворачиваете факты. Теперь дальше. Я всегда говорил, теперь дальше я отвечу. Секундочку, я вас не перебивал. Это уже ответственность ваших избирателей и ваша личная. А теперь дальше. В связи с тем, вот только что подал... Теперь дальше. Кадровые решения. Если же будете меня оскорблять... Вы сказочник, Вадим Иванович. Ну вот, вот и получили ответ. Зачем вы задаете вопросы сказочнику? А скажите мне, пожалуйста, сидите, ждите своей участи тогда. Теперь дальше. Поэтому нам больше некому задавать вопросы, только вам. Я могу принять. Как управленец города, к большому сожалению, необходимо пропускать через решение сессии. Мои попытки изменения состава своих замов увенчались ничем, потому что сессия принимала решения другие. Поэтому, Андрей Евгеньевич, вы лучше меня знаете это. Поэтому не надо на меня кричать сейчас. Доработайте с достоинством оставшиеся несколько дней. Вас большинство депутатов просило внести питание про бюджет. Вы его не внесли и ушли на больничный. И 2 месяца просидели, проскрывались, непонятно где. Вот такая у нас команда депутатов, которая задает вопрос и не хочет на него слушать. Давайте так, я же расскажу, вы же хотите немножко знать. Приехал областной аудит, приехал с офиса президента аудит. Они зашли на стадион и увидели, что он существует. Да? То все есть. Не таких больших проблем и нет. Были зауважения. Зауважения были, да, как Макогон правильно говорит, 1,028,000. Я сейчас расскажу, по каким направлениям. По будивельным работам 818,190 это админ вытраты. С учетом того, что по админ вытратам это было у нас, ну если кто понимает, это СС2, СС3 и СС2. Коэффициент, тот, который по СС2, он немножко ниже, а по СС3 он немножко выше. Поэтому прошли 2 экспертизы, никто зауважить по этому поводу не дал. И на 11 тысяч тысячный набит. Вот, пожалуйста, вся как бы картинка, она вирисовується. За словами заступника голови, усі недоліки підрядником були усунуті безкоштовно. Загалом роботи виконані на 40 мільйонів, оплачено 35 мільйонів гривень. І досі форми виконаних робіт ще приймаються і не затверджені. Торкнулися депутати і інших сумнівних проєктів. Може, хтось знає, а може, хтось і не знає. Може, я ошибаюсь. Ну, повірся вам, коли... вылез камыш из асфальта, и сейчас, когда в том году сделали дорогу, опять вылез камыш. Были претензионные письма, и на них ответ был какой? Все сделано было согласно проекту, правильно? Согласно проекту, конечно. То есть то, что вылез камыш, это все нормально. Кто потом переделал эту дорогу? За чей счет? Ну, ее не переделал. За словами ж Вадима Ляха, якщо він чи його підлеглі у чомусь винні, це має бути доведено у суді. Поки ж для усіх звинувачень, у тому числі і у бездіяльності, на його думку, нема підстав. Буде суд і буде прийнято рішення по даному вопросу правоохоронними органами. На сьогоднішній день цей об'єкт знаходиться під пристальним вниманням всіх правоохоронних органів. Це не остання перевірка, яка там зараз пройшла, і не перша. І продовжуються дальніші. И если виноватые в этом процессе есть и ущерб нанесен, они пострадают и понесут наказание. Что он будет делать в ИЦА? Понимаете, кризис. Они привыкли работать как? Набрать большинство, поднимать руки, я сказал, все подняли, похлопали, все нормально. А как только ситуация получилась где-то с депутатами не так, и все, завал, где бюджет? Бюджета нету. Вы мэр, вас люди выбрали. Их не интересует, что вы там интрижки какие-то делаете. Да я там не с тем, тот на меня не так посмотрел, тот не с нашей партии. Вы должны были создать такую ситуацию, чтобы город работал.
Зеленский правильно сделал решение, вас к чертовой матери разогнал. Но вы же заразы такие, вы опять смотрите на кресло. Слышь, я буду помощничком, я буду там консультантом. Да не надо вы там, вы выдохлись. Идите домой, занимайтесь бизнесом, занимайтесь чем, но не лезьте сюда. Вы свою показали работу. Спасибо. Все, до свидания. У меня вопрос. Если у журналистов нет вопросов, я заканчиваю пресс-конференцию. На этом все. Спасибо. Під крики додому прес-конференція скінчилася. Тож чекаємо ім'я голови Слов'янської ВЦА. Чи вистачило грошей бюджету Слов'янська в першому кварталі при фінансуванні за 1/12? Це питання з'ясовували на черговому засіданні виконавчого комітету. Також стало відомо про очікуване підвищення тарифів на вивіз побутового сміття. Які ще питання обговорювали, про це в наступному сюжеті. 2 червня у Слов'янську відбулося чергове засідання виконкому. Проходило воно під керівництвом міського голови Вадима Ляха, який нарешті вийшов на роботу після тривалого лікарняного. Основним питанням порядку денного був звіт про виконання бюджету громади за перший квартал поточного року. Надходження за цей період склали 210 мільйонів гривень, видатки – майже 193 мільйони. Фінансування збільшилось, тому не бачу ніяких там... Ознак того, що, да, там, що у нас криза у фінансуванні і видатків. Мінімальна заробітна плата, збільшилися оклади по єдиній тарифній сітці на 22%. Збільшилися тарифи на комунальні послуги і ціни на продукти харчування, а також всі інші комунальні. Заробітні плати виплачені? Заробітні плати виплачені усім працівникам? Виплачені. Немає проблем. Заборгованості немає по соціально захищеним статтям. Є перевиконання доходної частини. Проблем з фінансуванням до 1/12 немає. Ви пропонуєте залишити це на весь рік? Ні. Ну, не проводяться капітальні видатки. У першому кварталі проблем немає. Бюджет перевиконано на 4 мільйони. Я почув, у першому кварталі проблем немає. Перелік постраждалих, чиє житло було зруйноване внаслідок бойових дій 2014 року та які мають право на компенсацію з державного бюджету, поступово збільшується. Загалом виплати отримали вже 20 громадян, на черзі 5. Десь там порядка 20-30 будинків було, скажімо так, відновлено за рахунок благодійних організацій. Ну, я думаю, що якщо зрівняти математику, там не буде 50 будинків, які були в третій категорії, ну, які люди самі встановили. Тому потрібно якби паспорт кожного будинку виявити. Може, якщо люди виїхали, чи їх немає, але щоб не сталося так, що коли програма закриється, хтось прийшов і мав би отримати гроші, але не отримав. У складі Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді буде створена спеціальна служба для надання допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. До її складу увійдуть 3 спеціалісти. Наш штатний розклад, він складає зараз 8 осіб, але ще протягом 2019 року нами було підготовлено проєкт рішення сесії, ми виступали на депутатських комісіях. Але корективи, зв'язані з бюджетним фінансуванням і за COVID-19, відтермінували от це таке рішення. Наприкінці минулого року в проєкт бюджету було заплановано ці 3 одиниці, і вони зараз є прописаними от в тому проєкті бюджету, нічого додатково ми не просимо. Виконком затвердив нові норми накопичення твердих побутових відходів. Згідно закону, вони мають переглядатись раз у 5 років. Нові дані розрахував спеціалізований інститут при Міністерстві розвитку громад і територій. Такі плануються норми накопичення на рік. 2 куба, 131 сота куба на рік в багатоповерхівках та в приватному секторі 2 куба 266. Це приватний сектор. Щоб якось зрівнити, в багатоповерхівках на сьогодні 1,98 куба на рік на одного мешканця, а в приватному секторі 2,1 куба. Це трошки збільшиться у багатоповерхівках на 1,54 копійки на одного мешканця, а в приватному секторі 1,69 копійки. Також виконком погодив рішення про утворення ініціативної групи, яка має сформувати новий склад громадської ради. Але тут виникає колізія, оскільки при військово-цивільній адміністрації діяльність такого органу не передбачена. Тож, судячи з усього, процес доведеться поставити на паузу.
В Україні пройшов Всесвітній день без тютюну. У зв'язку з цим ми вирішили поцікавитися, скільки слов'янські курці реально витрачають коштів на тютюнові вироби. Та чому велика кількість проданих пачок сигарет не приносить значного доходу до міського бюджету? Детальніше про це розкажуть наші кореспонденти. 31 травня в Україні відзначали Всесвітній день без тютюну, який у світі встановлений з 88-го року. За даними МОЗ, 2/3 курців вмирають передчасно. У рік сигарети вбивають 75 тисяч українців. Та більше у курців вражаються легені, виникає тромбоз сосудів. А сьогодні під час коронавірусної інфекції куріння вкрай збільшує ризики ускладнення хвороби. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до паління? Ну, в принципе, отношусь очень негативно, хотя сама злоупотребляю. Но я, правда, курю Айкос, это электронный девайс. Долгие годы, более 10 лет курила сигареты, начала приносить дискомфорт, так как имею зависимость, не смогла бросить, ну, перешла, вот, скажем так, на такой способ. Но в любом случае отношусь очень негативно, считаю, что такие привычки заводить не нужно. Негативно. А у вас в семье кто-то палить? Да, муж курит. Но мне это не нравится. Ну, это личное дело каждого, конечно, но я не курю, и мне это не нужно. Я в жизни не курил никогда. Вот. И, конечно, только отрицательно. Я вообще не представляю людей, которые этим занимаются. Я уверен, курение, копчености всевозможные и консервы – это прямой путь к раковым заболеваниям. За данными Державної служби статистики України, на тютюнові вироби за 2020 рік українці витратили майже 31 мільярд гривень. Тютюн дорожчує кожного кварталу приблизно на 10%. Ще на початку 2021 року пачка сигарет коштувала 40 гривень, коли зараз вже майже 60. Але попри підвищення цін на тютюнові вироби, купити тютюн у Слов'янську не проблема. Та поширеність куріння в місті суттєво не змінюється. Люди стабільно палять і палять переконливо. Скільки ви в день витрачаєте коштів на пачку сигарет? Грубо, значить, десь до 500 гривень виходить з бюджету сімейного, витрачаємо на, чисто на сигарет. Будемо старатися бросити, а бросив, значить, здоров'я продлим, і бюджет, денежка буде вже сімейний. 60 гривень кожен день. 60 гривень, так. Да. Ну, в день 60 гривень. Да, 60 гривень. Ви курите, купуєте пачку щодня? Ну, когда как получается, на полтора дня хватает на день, да. Ну, я думаю, где-то одна пачка в два дня, это 60 гривен, я думаю, 1500-2000 где-то в месяц выходит у меня. А, тобто це економічно вигідно для вас чи ні? Я думаю, ні. Є мислі вже бросати курити, або переходити на якісь інші ізделі. Ну, поки зараз така ситуація. Скільки от ви грошей витрачаєте от, за місяць на пачку сигарет? Ну, 1500. Як ми бачимо, сьогодні курити як мінімум для населення економічно невигідно. Втім, для економіки міста кількість проданих пачок сигарет поповнює бюджет міста за рахунок акцизного податку. Існує середньостатистичне значення, що в день кількість проданих пачок сигарет дорівнює кількості населення. Певно, тоді до міського бюджету повинна надходити належна дохідна частина від продажу сигарет. Давайте зменшимо цю цифру вдвічі. Наприклад, якщо одну пачку сигарет, це приблизно 60 гривень, помножити на 50 тисяч населення, згідно статистики Слов'янська, та поділити на 5% податку акцизу, яке встановлено від роздрібної торгівлі, це приблизно може надходити 150 тисяч податків щодня в казну міста тільки від продажу сигарет. А це 4,5 мільйонів гривень в місяць. Але при такій кількості людей, що палять, та податкових зборів на тютюнові вироби, місто економічної користі не приносить. Адже у проєкту бюджету Слов'янська у 2020 році лише 17 мільйонів гривень на рік акцизний збір. На 2021 рік, як ми знаємо, бюджету ще немає. Виникає питання, чому у міському бюджеті запланована така мала сума акцизу. За інформацією інсайдерів, таке відбувається, бо до міського бюджету доходить не більше 50% грошей від акцизу на сигарети. Про місця, де можна купити такі сигарети, курці добре знають. Тож у Слов'янську існує таки безакцизна торгівля. Чому ці кошти не доходять у повній мірі до бюджету? Питання і до правоохоронних органів, і до міськвлади. Децентралізована Слов'янська МТГ не настільки багата, щоб нехтувати мільйонами. Певно, міській владі давно вже треба втручатись у питання грошей, які не надходять до скарбниці міста. Тож кидайте палити, а якщо кинути немає сили, то хоч паліть на благо громади.
Коронавірусна хвороба забрала ще 6 життів на Донеччині. За минулу добу, 1 червня, в області виявили ще 112 хворих. Першу дозу щеплення за добу отримали 586 людей, другу дозу – 323 людини. Загалом, з початку епідемії COVID-19 на Донеччині діагностовано у 89,5 тисяч осіб. 84 412 пацієнтів одужали. У Слов'янську продовжує свою роботу Рада сеньорів. Вивчають проблеми людей поважного віку у віддалених мікрорайонах та обмінюються досвідом з іншими містами України щодо стратегії активного довголіття. Детальніше – далі. У Слов'янську триває робота Ради сеньорів. Напрацьовують перелік проблемних питань. Одне з таких – осередки для людей поважного віку в віддалених мікрорайонах міста, зокрема на Машметі. За словами учасника Ради сеньорів, у тому мікрорайоні є приміщення, яке пустує. Воно знаходиться на балансі управляючої компанії. Вважаю, що до того часу, поки балансоотримувач не зробить в цьому приміщенні ремонт, вже виходячи з наявної реальної можливості міського бюджету, передавати це приміщення або громадській організації, або передавати його в управління одному з комунальних закладів сфери фізичної культури та спорту не є доцільним. Тобто кошти потрібно виділяти з місцевого бюджету головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства, щоб вони через свою організацію ЖЕК номер 4 зробили там ремонт. На даний момент ситуація склалася таким чином, що ті приміщення, які підпали під діяльність грантових проєктів, це, знову ж таки, вік щастя собі, декілька кімнат відремонтував за кошти грантодавців, також громадська організація «Задзеркалля» написала гранти, там зараз відбувається ремонт за кошти грантодавця. Всі останні приміщення в плачевному стані, тому що ми не можемо витратити жодної бюджетної копійки для того, щоб навіть поміняти там лінолеум. Це зараз така ситуація. На чергове засідання Ради сеньорів запросили також поліцію, аби розповіли про дільничних, які працюють в місті, особливо у віддалених районах Слов'янська. За словами Романа Курського, загалом дільничних 25. Якщо людина не може в зв'язку з своїм похилим віком, як фізичними вадами, не може прийти на прийом до дільничного, у нас цілодобова є лінія 102, на яку реагують поліцейські, як патрульної поліції, так і наші. І якщо це касається дільничного інспектора, його функціональних обов'язків, то цей матеріал звернення цього громадянина буде передано на виконання дільничному. Учасники ради мають намір подивитися, як живуть люди поважного віку у віддалених районах Слов'янська, тож мають намір проводити засідання на виїзді. Ми запросимо тих дільничних офіцерів, які там зараз працюють, запросимо представників нашої влади, запросимо, поговоримо з людьми. Власне, як вони, які, по-перше, які у них проблеми, і яким саме чином вони хочуть, щоб ці проблеми були вирішені. Триває робота і над розробкою стратегії активного довголіття, рівний доступ до прав та можливостей в Україні. У рамках цієї роботи відбулася фінальна зустріч у Вінниці. Там були представники 4 міст – Харкова, Львова, Вінниці та Слов'янська. Результатами цієї зустрічі стали напрацювання того, що ми зробили, історії успіхів наших можливості, те, що ми зробили впродовж цього проєкту, тому що цей проєкт виконується ще з минулого року, були і проведені фокус-групи, соціальні майстерні для наших осіб похилого віку. Учасники Ради сеньорів працюють над створенням концепції цільової програми. Вона має врахувати потреби людей поважного віку, саме Слов'янської громади. Такими були новини сьогодні. Побачимось завтра у цей же час. На все добре. Будьте здорові!